Я старший водій броньованої машини Wolf Hunter, яка використовується для підвозу боєприпасів, евакуації особового складу та переміщення інших особових речей. Проходили ми навчання в Великій Британії. Машина досить ефективна, досить захисна, є кумулятивна броня, хороша капсула. По різній місцевості використовується, є три мости, хороша як і по піску, по болоті. Ну, машина досить непогана. Так, на машині встановлений Браунінг калібра 12,7, який забезпечує прикриття особового складу. Машина може використовуватись як вогнева підтримка для піхоти. Збройні сили та особовий склад ДШВ дуже вдячні Британії, нашим партнерам за надану таку техніку, яка є досить ефективна і надійна. Слава ДШВ! Смерть російським окупантам! Слава Україні!